Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі колекція приматів Миколаївського зоопарку, а також солодощі для мавпочок. У теплу пору року практично всі тварини відділу приматів переселяються до літніх вольєрів. Тож охочі можуть спостерігати за найближчими родичами Homo sapiens на свіжому повітрі. Першими нас зустрічають японські макаки. Група доволі молода, і в цьому році у нас в цій групі з'явилось два дитиніша. У одної самки дитиніш з'явився вперше, у другої самки це вже другий дитиніш. Зараз посетителі можуть їх бачити. Тот, который постарше, уже периодически может самостоятельно, даже уже слазит с мамой, может самостоятельно передвигаться по вольеру. Варто звернути увагу і на пару білоруких гібонів. Ці голосисті екземпляри – найменші представники людиноподібних мавп. Пара такая своеобразная, самка необычно темного окраса. Вот. Ну, это создает определенный контраст и показывает, какие могут быть цветовые вариации у одного и того же вида. В одному з найкращих вольєрів експозиції проживає родина сіамангів – корінні мешканці тропічних лісів острова Суматра. Один із видів гібонів. Теж у них у цієї пари є дитиніш. Ну, дитиніш вже доволі таки подросший. Вот. В перспективі ми... Ну, не будем загадывать, но может быть в скором времени, там осенью, в зиме, может быть, будет еще один детеныш. Вот сейчас, кстати, сиаманги начинают петь. Можно услышать очень громкое пение. Слышно даже далеко за пределами зоопарка. Нарешті ми підійшли до найбільшого вольєру. Його мешканці завжди викликають у відвідувачів справжній захват. І не дивно, тут мешкає сім'я шимпанзе. Найближчі до чоловіку із всіх чоловікообразних обезьян обитають в Африці. У нас група содержиться достатньо давно. Причому у нас вообще вид шимпанзе у нас содержиться вже достатньо давно. Неоднократно вже розмножався. Природні умови для них – тропічні вологі ліси, савани Західної та Центральної Африки. Сюди групу дорослих тварин передали з Німеччини. Примати прижилися тут і вперше в Україні стали радувати поповненням. У приміщенні в теплу пору року утримуються найтендітніші мавпочки, які бояться перепадів температур, а інших з літніх вольєрів запускають сюди підкріпитись. Відділ примати – служебне приміщення. І зараз ми вам покажемо, де і як готується корма для наших обезьянок. Відділ примати. Ми зараз знаходимося на кухні, і у нас є можливість приготувати меню для обезьян. Сотрудники відділу, согласно раціону, кормять наших обезьян 4 рази в день. Но сьогодні меню буде особливим і дуже вкусним. У природних умовах мавпи їдять те, що під рукою. Прийнято вважати, що ці звірі всеїдні. Та основний раціон майже всіх видів приматів – це листя і фрукти. Крім цього, деякі види із задоволенням поїдають комах, пташині яйця і навіть дрібних ссавців, якщо здатні їх зловити. Чим ласуватимуть вони цього разу у зоопарку? А ми будемо готувати вкусну корзинку із арбуза, начиненою яблуками і різними іншими фруктами в стилі карвінг. Є у нас і смачнющі домашні заготовки. Один із видів десертів – це фруктове асорті, залите вкусним сиропом
из компота из алычи с медом. Сейчас они будут стоять, размораживаться, а мы будем готовить дорогие вкусные десерты. Такі смаколики просто необхідні мешканцям відділу. Ця їжа і смачна, і поживна, і корисна. Зараз ми приготуємо десерт в стилі карвінг. Вместе з сотрудниками ми виріжемо корзину, положимо різні фрукти, зальємо медом, щоб наші примати не тільки з'їли вкусний десерт, а також естетична і красива подача. Починається робота над створенням кулінарного шедевра. Ми беремо ножик і вирізаємо определеним образом арбуз, підрізаємо. Вирізаємо так, щоб залишилася верхня частина. Це у нас буде ручка. Тепер ми беремо ложечку і ложечкою вибираємо внутрішність арбуза. Акуратно підрізаємо ножиком, щоб ця ручка у нас не зламалася. Поки Оксана готує кавуновий кошик, Юля теж не сидить, склавши руки. Зараз нам треба нарізати фрукти для начинки арбуза. Це, можна сказати, частина обогащення, щоб приматам було цікаво. Не просто обыденно отримати корм. Одна з проблем усіх зоопарків світу полягає в тому, що тварини там сумують. Тож і доводиться розважати місцевих утриманців смачними поробками. Сотрудники відділу кожен день придумують цікаві подачі корму з різними задачами, щоб обезьяни вирішали. Не просто отримали з місочок, а треба було вирішити задачу і отримати вкусні якісь десерти. Кошик готовий. Час наповнити його усілякою смакотою. Наш вкусний десерт зроблений в техніки карвінг. У нас неоднократно були навіть мастер-класи і участвували в цьому юнати. Це техніка різки арбузів, динь, тикв і інших овочів. Все, що режеться із фруктів і овочів, це можна в красивому, ізисканому виді можна порізати в техніці карвінг. Так що читайте в інтернеті і учитесь. Приходите, допомагайте нам. Це красиво, ізискано і необычно. Звісно, обезьянки можуть не оцінити такої естетичної подачі, але сотрудникам теж цікаво, щоб їхні подопечные получили корма в каком-то необычном, скажем так, виде. Зазвичай тварин у зоопарку годують за чітко прописаним раціоном. Все чітко, каші делаються, запікаються вкусні яблуки з медом, з динями, делаються якісь парфе і дорогі вкусні десерти. Це делається сотрудниками відділу для наших обезьян. Сейчас мы поставим запекаться яблоки. Это также очень вкусный десерт. Разрезается яблоко, есть мед. И вот такое потом вкусное блюдо, запеченное с орехами, будут пробовать наши приматы. Что интересно, перед подачей обезьянам сотрудникам немножко приходится проверить, чтобы овощи и фрукты всегда были свежие, всегда чистые, оборудование всегда чистое, нарезанное, это все дезинфицируется. Условия, как в лучшем, наверное, ресторане. Вот как раз операторы тоже дегустируют. Это яблоко оператор одобрил. Ну, мы туда кладем все-таки инжир. Также, когда есть, кладутся орехи, разные ягоды.
И это кладется в духовку и подается приматам. Поки яблучка гріють боки у духовці, триває процес створення інших смаколиків. Ми продовжуємо нарізку овочів, фруктів. Зараз я режу сушений інжир, який також буде накладуватися в наш вкусний арбуз. А потім це все зальється вкусним медом. Так що наші обезьянки кушають дуже вкусно, калорійно і, найголовніше, по раціону. Подготовленную корзинку в технике карвинг мы кладем нарезанные фрукты, овощи. Наши животные получают хорошие фрукты, овощи. Вот смотрите, как вкусно. Аж прям хочется кушать. Складываем туда инжир. У нас есть еще виноград. Так что можно накладывать все, что вам угодно. Это и бананы, и разные фрукты. Самое главное, чтобы нашим обезьянкам понравилось. А сейчас наш вкусный арбуз мы поливаем медом. Ну, мед такой хороший, что, наверное, не поливается, а просто закладывается мед. Оператору уже очень хочется кушать, но мы повторяем, это десерт для наших животных. Так что оператор только посмотрит и пойдет домой. А сверху мы еще укладываем вкусный инжир. Вкусные яблоки. Мы сделали вкусный десерт. Пришел заведующий отдела, чтобы отдать обезьянкам. Спасибо, что вы нам дали возможность приготовить такой вкусный десерт. Ну, всегда. Подходит, Павел Викторович? Да, очень даже выглядит аппетитно, вкусно должно быть. Ну, сейчас посмотрим, как оценят это обезьяны. Сімейка Мандрилів оцінила наш кулінарний шедевр. Головне, щоб усім дісталося хоча б по шматочку. Побажаємо звірятам смачного. А у наступних випусках на вас чекатимуть нові знайомства.